За 3 місяці понад 1000 полтавців уже показали свій майновий стан, податковий. Двоє з них – мільйонери. 343 декларанта заявили про дохід, отриманий як подарунок або спадщина. 83 – як дохід від здачі в оренду нерухомого майна. А 38 подали свої декларації у зв'язку з виїздом на постійне місце проживання за кордон. Платники податків, які отримали доходи у 2015 році, зобов'язані задекларувати свої доходи і подати податкову декларацію про майновий стан і доходи в термін до 1 травня 2016 року. Це зазначено в Податковому кодексі України. Таку процедуру вже пройшли майже 550 полтавців. Задекларована ними сума – 81 мільйон гривень. З цих коштів вони мають сплатити податок на доходи фізичних осіб. Ще майже 500 громадян звернулися до міської інспекції з метою отримання податкової знижки. З бюджету їм мають повернути понад 500 тисяч гривень. Сьогодні поповнює ряди цієї категорії Михайло Олійник. Прийшов у центр обслуговування платників податків, навчається в мене донька. І відшкодування коштів за навчання. Є така функція в держави, чому б нею не скористуватися. У такому випадку теж необхідно заповнювати декларацію. Однак це можна зробити упродовж всього року. Натомість обов'язкові декларанти, аби до них не застосували санкції, мають заповнити документ до 1 травня. Податківці закликають не чекати останнього дня. Краще прийти завчасно та подати обов'язкову декларацію без черги у 2-му та 22-му кабінеті.